Ми повинні прийняти політико-правове рішення щодо, врешті-решт, прийняття режиму спецконфіскації і щоб гроші, які вкрав режим Януковича, були повернуті в бюджет. Вони повинні працювати на бюджет, тому що прикра ситуація. Вкрасти він зміг, а півтора року парламент не зможе прийняти будь-яке рішення для того, щоб їх повернути, для того, щоб вони працювали на нашу державу. Також є законопроект номер 5088, який ми розробили з нашими колегами з Народного фронту, яким передбачається зміни в державний бюджет цього року, направити 50% цієї суми, біля 20 мільярдів гривень, на підвищення обороноздатності та національної безпеки, а 50% біля 20 мільярдів гривень направити на одноразові виплати пенсіонерам, які отримують мінімальні зарплати. І вівторок голосування до включення в порядок денний покаже, хто є патріотом дійсним, а хто працює на режим Януковича і відстоює інтереси друзів Януковича.